До повномасштабної війни хмельничанин Мирослав Марчук був успішним підприємцем у сфері харчування, розповідає його однокласник Сергій. Згадує, в шкільні роки, попри радянське виховання, Мирослав мав патріотичні погляди та багато читав неідеологічної літератури. Про війну дуже багато. Про війну, але не ті, не радянські книги. Це такі речі, які, мабуть, неможливо, щоб вони щось спонукали. Ті книжки, які ми читали, хоча в нас було засилля радянської літератури, але хто хотів, тот міг знайти для себе і інформацію, і натхнення. З його слів, Мирослав Марчук пішов захищати країну з першого дня повномасштабної війни, і рішення це, згадує, було миттєвим та без роздумів. Тоді не було часу думати, тоді якось рішення приймалось емоційно. Розповідаючи про війну, каже, боєць не був багатослівним. Да, тяжко, да, пруть, да, їх багато. Але Славік, мабуть, він такий був, що він завжди був на позитиві. Він завжди вірив, що все буде класно. Мирослав Марчук служив в 63-й окремій механізованій бригаді сапером, говорить його друг дитинства та побратим Олександр, з яким і пішли разом добровольцями. Тоді всіх було рішення однакове, треба було захищатися, якось та й пішли. Служили і в Миколаївській області, і в Бахмуті були, і знов під Ліман, на Ліманському напрямку. 2 роки разом служили. Завжди, в принципі, хотів щось зробити корисне, ніколи ніякої роботи не відмовлявся. Загинув, каже, 8 січня цього року поблизу міста Лиман Донецької області при виконанні бойового завдання. Кілька місяців вважався безвісти зниклим. У військового залишились батьки, дружина та 2 доньки. Поховали Мирослава Марчука на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.